Кататися на санчатах заборонено, попереджають в міських парках, зокрема в Зеленому Гаю. Тут 2 роки тому чоловік разом із донькою їхали зі схилів та врізались у дерево. Батько загинув на місці. Ксенія та її донька Арина живуть неподалік від парку. Як тільки припорошило, одразу взяли льодянку і пішли кататися зі сніжних схилів. Мені спуск нормальний. Нравится кататься? Да. Ну, это зимой первый раз ребенок подрос. На ледянке вообще первый раз она катается. Про заборону жінка не чула, але запевняє, катання для Арини безпечне. Ну, я понимаю, что, например, рядом стоит дерево, и я стою на подстраховке, смотрю, куда летит ребенок, и, естественно, ловлю. То есть я не с ней сижу, что мы летели вместе, а подстраховываю. Ну і на Большу горку, звісно, ми не йдемо, там, де це опасно. А от пані Лариса впевнена, кататися тут небезпечно. Так і небезпечно, тут гори якось, ну такі ухили різні можна. Навіть, наприклад, на цій горці гірки, то тут небезпечно, дійсно. У парках Глоби, Шевченка та Зеленому Гаю є спеціальні таблички. На них попередження, що спуски не облаштовані. Тож є підвищена небезпека, кажуть у Дніпровській міськраді. Можуть бути на почві залишитись залишки корневої системи дерев, елементи системи паливу автоматичної. І людина під шаром снігу, вона не бачить цих елементів, і людина може, на жаль, отримати травми, і навіть травми, які несумісні з життям. Але де все ж таки дніпряни можуть проїхатись на санчатах і отримати задоволення, не наражаючи себе на небезпеку? Одне з таких місць – парк розваг. На спеціально облаштованих майданчиках люди можуть кататися без страху отримати травми. Але сезон там ще не розпочався. Чекають на рясний сніг. А поки деякі дніпряни продовжують кататися зі схилів у парках. За це їх не штрафуватимуть, кажуть у міськраді. І застерігають, за власне здоров'я та життя відповідальні тільки ви. Олександр Мірошнічев, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».